Шановні випускники та вчителі, вас вітає молодіжний театр при Центрі творчості. Представляємо вашій увазі театральну сценку «Вечірня школа». В ній ми покажемо, як навчались дорослі люди, які в свій час не здобули середньої освіти. Добрий вечір, Оксана Васильівна. Вибачте, можна з'їсти? З'їсти? Угу. Закусити треба. Може все ж таки сісти, а? Сідайте, поговоримо трішки. Про що поговоримо? Ну, про те, яка красива ви сьогодні. Дякую. Здоров'я. Оксана Васильівна, розумієте, так сталося. Це навіть не від мене залежить. А від кого? Від мене? Ні, не від вас. Я зараз вам все поясню. Розумієте, я працюю на комбінаті. Ну? Мало значить. Сьогодні п'ятниця. Ну? Ще мало. Кінець робочого тижня. Ну і що з того? В нашого бригадира 46 років було, місяць тому, тому це навіть не за моїм власним бажанням. Просто я став жертвою обставин. Це вас не виправдовує. Дорослий чоловік, а веде себе як у першому класі. А я і є в першому класі. Так, але це нічого не змінює. Чому ви досі не підготувались до уроку? Де зошити, де підручник? Зараз, одну хвилинку, я все підготуюсь, одну хвилинку. Зараз, я... Що це? Я нічого не пив, нічого. І чим це так пахне? А, та це, мабуть, конопельний. Він казав, що трішки затягнеться, запізниться. Співали нестримано кожен. Hello, my dear teacher. Peace, everybody. Конопельний, ви знову запізнилися. Чому на ваш прихід ми завжди повинні чекати? Так, на прихід деколи потрібно довго чекати. І яка ж причина вашого запізнення? Ви теж працюєте на комбінаті? Ні. Ні. Що так? А що тоді? Ну, так, сьогодні п'ятниця, кінець робочого тижня. Через це ви запізнилися? Ні. Тоді з якої такої причини ви не прийшли вчасно? Може ви святкували з Пияченком ювілей його бригадира, якому виповнилось 46 років? Місяць тому. Ти що так? Ні, я просто провтикав. Все?
присутній. До речі, Петя, скажіть, будь ласка, куди зник глоб з минулого уроку географії? Що? Пияченко? А чому одразу Пияченко? Що ж зробилось? Хто би не... Пияченко? П'яний? Теж? А що? Не так? Не брав я вашого глобус. Саме Васильівна, а коли ми будемо курити, сушити гербарій? Чому з пічнів? З пакета? Що ви сказали? Сидіть тихо, я заповнюю журнал! Але сам, без сина, я прийду і провірю.